Всім доброго дня. Сьогодні я буду ремонтувати такий апарат. Я на нього огляд не знімав, в принципі, і не планував. Але я ним користувався близько 3 тижнів. Цілодобове використання було. Тестував різні акумулятори, і він вийшов з ладу. Типу, 3 тижні апарат прожив і вийшов з ладу. Я вже знімав цю верхню кришку. Попередньо дивився причину, чому він перестав працювати. Ось його модель. ЄБЦ А40L. Це пристрій від компанії ZKE Tech. Ну, на жаль, довго не попрацював. Можливо, пов'язано з тим, що струм заряду і розряду був 40 ампер, типу його максимальний. На 40 ампер він розрахований, максимум 5 вольт. Типу можна тестувати лише окремі комірки або якісь невеликі збірки акумуляторів, типу напруги яких не перевищує 5 вольт. Зараз знімо кришку, подивимось, в чому причина виходу з ладу. Я зв'язувався з продавцем. Типу, що він вийшов з ладу, час диспуту вже відкриття минув, я вже не можу відкрити диспут, а повертати в Китай, у нього вага 4 кг, здається, зараз важу. 4,1 кг плюс дроти, коробка, загальна вага разом з коробкою близько 5 кг, якщо не помиляюсь, може навіть трошки більше. Він плив морем в Європу, і тому його повертати назад, ну, просто буде нераціонально з точки зору вартості, бо доставка вийде близько $100, я думаю, може навіть і більше. Із продавцем я поспілкувався, кажу йому, що відкрию кришку, подивлюсь, чому там причина виходу з ладу, і, можливо, домовимось про якусь компенсацію, але це не точно. Основну вагу апарату складає сам корпус. Тільки верхня кришка 1,3 кг, ну і нижня, напевно, з кілограм буде, і все інше електроніка. Ось так пристрій виглядає всередині. Значить, я не сказав стосовно того, як він вийшов з ладу. Я поставив на ніч тестувати акумулятор і вранці побачив, що струм заряду 0 ампер. Типу графік продовжував малюватися, але струм на графіку був 0 ампер. Типу акумулятор перестав заряджатися, яка причина була невідома. Думав спочатку блок живлення, але потім вже розібравши, побачив, що блок живлення працював, напруга на ньому на виході була і... Тут один лише блок живлення. Керуюча електроніка живиться від цього ж блоку живлення, але стоїть ще якийсь перетворювач DC-DC, можливо, підвищуючий перетворювач, тому що блок живлення на 5 вольт, 60 ампер, і далі, напевно, я думаю, підвищується. Ось такий DC-DC перетворювач, модель мікросхеми XL6009E1, це, здається, підвищуючий перетворювач. Тут і по конденсатору, в принципі, видно, що вихідний на 50 вольт стоїть, а вхідний на 35. І, значить, в акумулятора зник струм заряду, типу, на розряд працював, струм був 40 ампер, а на заряд не було струму. Керування все лишалось працювати, тому логічно, що блок живлення працює, а проблема, от бачу, на платі є 4 шунти, вони впаяні, ці шунти, бачу, потемнівші, і ці два також потемнівши, тут не такі значні потемніння, але вони є. На платі прогар, тут або погана пайка, або також сліди прогару, початку, скажімо так. Ключі встановлені на радіаторах, ці два без термопрокладки, а ці два на термопрокладках. І я не знаю, які ключі за що відповідають, можливо, оці за заряд, саме де найбільший прогар. А ці, можливо, на розряд, точно не знаю. Навіщо тут взагалі шунти? Типу, у нас є один загальний шунт, через який відбувається вимірювання струму, і по цьому шунту, напевно, прилад орієнтується саме на струм розряду і заряду. А ці шунти, напевно, потрібні, щоб обмежувати струм на кожен транзистор, типу розділювати, щоб не пішов завеликий струм. Можливо, це не точно. І дві релюшки, що встановлені. 12-вольтові 40 ампер. Взагалі дуже, дуже простенький прилад, типу блок живлення 60 ампер 5 вольт, радіатор, 4 ключі, DC-DC-шка, плата, на якій дві релюшки і шунти, і електроніка, за допомогою якої керується дисплей, кнопки, до комп'ютера під'єднується інтерфейс. Ну, такий простенький апарат в цілому. Коштує він, здається, $160, але тут комплектуючих, напевно, ну, максимум доларів 80, а може і навіть і менше. Такий, і наполовину пустий. Його можна було б зробити набагато більш компактним. У нього розмір, ну реально, дивіться, яка бандура, а половина корпуса пустого взагалі.
відкритою плату. Значить, встановлені отакі транзистори. Ці транзистори на термопасті точно, які напряму до радіатора, а ці, які через термопрокладку, ну, напевно, це сама термопрокладка такі сліди лишила. Так, в принципі, вона наче не ушкоджена. А можливо, і термопаста також була на них намазана, бо так є щось схоже на пасту. Значить, яка основна причина? Бачимо, от на цьому транзисторі просто відгоріла дорожка. Типу, контакт між шунтом і транзистором іде лише через дорожку. І от там, де... І транзистори взагалі пропаяні не дуже добре. От по цих видно, що є такі якби раковини біля лапок, що вони не пропаяні. Тут, напевно, треба буде просто з'єднати припоєм, щоб контакт був не через дорожку, бо реально там перетин тої дорожки він невеликий. Тому з того, що я бачу, поз'єднувати тут припоєм, зробити такий масивний полігон із припою. Тут трішки подопаювати, бо також є кратери непропаяні. Цей транзистор видно, лапка нагрівалась, він аж змінив трохи свій колір. Також попропаюю і, напевно, також залью таким сплошним припоєм, щоб збільшити площу перерізу. Транзистори наче цілі, все прозвонюється нормально, тому, скоріш, проблема лише в цьому прогару. Чотири штуки, всі однакові. Наростив контактні площадки, тут припоєм залив, щоб був гарний контакт. Тут позаливав також. Видно, що ці дорожки грілися, ось потемнівша частина, тут так само потемнівша частина дорожки. Я наростив за рахунок провідників додаткових, так, думаю, струм буде краще передаватись. Тут також додав, тому що передається лише через текстоліт. Струм значний, 40 ампер, тому, думаю, не завадить. Зараз плату відмию і буду збирати. Плата керування, ось так виглядає, на базі мікроконтролера STM8SL0, якось так. Тут дисплейчик, кнопки, в принципі, нічого такого особливого. Думав, яким чином працюють дані транзистори і резистори оці. Виходить, що з блокоживлення заходять плюси, ось на ці потемнівші резистори. І, значить, релюшки спрацьовують синхронно, напевно. Типу, дві релюшки включаються, і до акумулятора, до плюса, акумулятор от підходить два плюса і два плюса. Типу, до акумулятора через релюшку підключаються або ці два транзистори одночасно спрацьовують на заряд, напевно, або ці на розряд. Відповідно, одночасно вони спрацювали, і пішов заряд плюс з блокоживлення. Тут видніше буде, значить, два плюса з блокоживлення прийшло. І коли транзистори включені, то через резистори, оці резистори впаяні. Через резистори іде через транзистор і на релюшку. Типу, релюшка включилась і пішло вже до акумулятора. Тут так само. Типу, вони працюють в паралель. Або ці два на термопрокладках, або ці два без термопрокладок на розряд. На розряд виходить, що, значить, спрацьовують оці два транзистора, і виходить, от у нас мінус акумулятора, мінус блокоживлення, вони з'єднані всі разом. Мінус через резистори оці, які впаяні тут, підключаються через цей транзистор до релюшки припаяний. Спрацьовує релюшка і плюс, і замикає на плюс акумулятора. Типу, акумулятор йде з плюса на мінус. Типу, ці транзистори виходять в ролі навантаження. Вони віддають тепло на радіатор, на цих резисторах також, напевно, втрачається якесь тепло. Ну, типу, от у нас два йде на розряд і оці два на заряд. А резистори, напевно, потрібні, ну, частково, щоб вони виступають в ролі якби навантаження і балансують, напевно, струм, щоб був однаковий між одним транзистором і іншим, щоб рівномірно розподіляти струм. На них вимірювання струму, напевно, не проходить, ну, для відображення на дисплеї, для прорахунку. А все вимірювання струму відбувається на шунту. Шунт 40 ампер, 75 мВ. І від нього йдуть два контакти на плату, яка вимірює, керує.
Оця DC-DC-шка – це 12-вольтовий DC-DC-перетворювач, типу підвищує з 5 вольт до 12 для тих же самих релюшок і для схеми керування для всієї. І для вентилятора також 12 вольт. Так, значить, встановив плату на радіатор, але перевірив кліщами, що струм, наприклад, на один транзистор і на інший, вони різні. І по мірі заряду акумулятора також струм значно відрізняється. Тому вирішив аналізувати далі. Значить, перевірив опір оцих шунтів, шунтів резисторів, значить, в паралель приблизно опір 10 мОм на 2. Це я вимірював з цим прибором. Значить, по 10 мОм загальний опір. Опір транзисторів, які тут встановлені, 2 мОм на перехід. Ось ці транзистори, їхній даташит вказано 2,1 мОм опір переходу. Це N-канальні MOSFET. Значить, вказано, що напруга 100 В робоча і струм до 316 А при 25 градусах. Ну а так, в принципі, 214 А. Типу, навіть один транзистор, ну, якби може витримати 40 А струм, а в даному випадку 40 А, і розділяється на два транзистори, по 20 на кожен має бути. Розсівана потужність 250 Вт при 100 градусах. Радіатор має забезпечувати розсіювання потужності. Там, звісно, 250 Вт не буде потужності, але все одно транзистори дуже швидко нагріваються. Значить, коли транзистори нагріваються більше, ніж 50 градусів, ось тут температурний датчик встановлений, і при 50 градусах вентилятор починає працювати на максимальній швидкості. Значить, у нього дві швидкості, це я його зараз розвернув, щоб тестувати, щоб радіатор хоч якось продувався і зняти кришкою. Значить, на заряд у нас іде цей транзистор, цей, і на розряд два ці транзистори. Так, я, значить, заміряю ось два проводи, які йдуть з блоку живлення. І підключається на ці два шунта і на транзистор. І потім вже через релюшку на акумулятор йде. Заряджаю комірку 280 Ампер-годин. Виставив струм заряду 40 Ампер. 40 Ампер. І от зараз протестую, як буде розділятися струм. Запускаю. Бачимо, струм зростає. Він не 20 Ампер, а зростає більше, ніж 26 ампер. І зараз помірюю на цих шунтах інших. Підключив он на ті два дроти, які до цих двох шунтів ідуть. Запускаю. А тут ситуація навпаки. З 20 ампер і струм знижується. Відповідно, все навантаження переходить на один транзистор і на ті шунти. Може, по мірі нагріву воно буде вирівнюватися, але зараз я відчуваю вже, радіатор нагрівається сильно, транзистор, кип'яток. Транзистор вже 77 градусів і шунти. Виходить, немає розподілення струму. Струм в даному випадку йде більше на цей транзистор і на ці шунти. Хоча видно, що тут нагрівались ці. Ну, ці, можливо, нагрівались більше через те, що погана пайка була. Тут складно сказати. Або, можливо, був струм більший на цей транзистор, і тому ці шунти обгоріли більше. Зараз не можу сказати. Значить, варіант який. Або транзистор має перехід, ну, типу збільшився його перехід. І відповідно він цей менший струм бере зараз, а тут більший. По платі, я думав, що тут відбувається активне балансування, типу, що струм вимірюється, і в залежності від того, на якому транзисторі більший струм, буде відбуватись регулювання. Але так по схемі наче бачу, що приходять лише керуючі сигнали на транзистори. Немає тут активного балансування. Може, я помиляюся ще? Проаналізую більш детально, але схоже, що нема активного балансування, лише от пасивне розділення струму за рахунок опору шунтів, опору транзисторів. Може, транзистори вже підгуляли і опір змінюється дуже сильно і треба їх замінювати. Не знаю, але
Дуже неправильно розподілені струм. Зараз на розряд перевірю ще. На розряд заміряю на тих двох дротах, що йдуть на шунт, і потім на цих. Типу спочатку на ці резистори шунтин, цей транзистор відповідно, і потім сюди. Запускаю розряд. Так, і розряд на іншому транзисторі. Ну, кліщі там не ідеально встановлені, типу вони по краю міряють непосередині, але приблизно зрозуміла ситуація, що тут більш рівномірно йде розподілення струму. Там, ну, можна сказати, десь 23 ампера і 17, наприклад. Трошки краща ситуація. І по транзисторам видно, тут струм більший, вже 50 градусів, пройшла хвилина. А тут до 40 градусів. Фактичний струм по кліщах близько 40 ампер загальний на розряд. Транзистори, які йдуть на розряд, вони встановлені без силіконових прикладок. І вони відповідно краще охолоджуються, ніж ці, які йдуть на заряд. Пройшло хвилин 5 на розряд, значить 14, майже 15 ампер на одних дротах струм. І на інших дротах близько 22 ампер. Значить, ну, більш-менш хоч якось струм розподіляється. Не ідеально, але все одно розподілення є. Це значить, виходить на цьому транзисторі більший струм на розряд, ніж на цьому. Значить, ситуація на розряд, в принципі, ще непогана, можна сказати, хоча є все одно дисбаланс по струму. А на заряд, ну, взагалі погано. Погане розподілення струму. Я думав, можливо, релюшка, бо релюшка також пропускає, ну, типу, ця не працює, наприклад, або неповноцінно працює, а ця краще, але так не відбувається, тому що на розряд вони також працюють, дві релюшки в паралель. Тому явно не в релюшках проблема. Типу, проблема може бути або не в ідеальності підібраних транзисторів, або з часом їх опір змінився, чи опір шунтів. Поки що не знаю, як з тим краще боротися. Пошукав трохи в інтернеті, можливо, в когось є схожа проблема. І, ну, взагалі, мало інформації про ці апарати, бо вони, ну, скажімо так, не дуже розповсюджені. Це все-таки такий тестовий стенд. Але знайшов одне відео на Ютубі, де у одного чоловіка три такі апарати, і у всіх схожа проблема. Я не пам'ятаю, чи там на розряди, чи на розряд, але підгорівші ці шунти. І у нього з одним апаратом була проблема, йому продавець, здається, відправив ще одну плату, чи він її придбав окремо. І, типу, три апарати в нього, і на всіх підгорівші шунти, і йому виробник нічого не відповів на це стосовно причини вигорання. Ну, явно це якась систематична проблема. Або помилка при конструюванні, або підбір елементів, і от він має три однакові апарати, а продавець каже, що не можна навантажувати більше, ніж 30 ампер, типу 40 ампер, це ви сильно його навантажували, і в цьому проблема. Ну, це абсурд, апарат, який вміє працювати на 40 амперах, в якого заявлено 40 ампер, не навантажувати більше, ніж 30, це абсурд. Як варіант, може бути, що проблема в тому, що транзистор, наприклад, сильно нагрівається і починає на одному зростати струм, інший краще охолоджується, бо ці силіконові прокладки, вони мають не ідеальне охолодження, але чому така різниця велика? Все-таки, напевно, різниця у транзисторах в тому, що вони не ідеально підібрані. Або вже з одним якимось є проблема. Тому, як варіант, можна спробувати краще охолодити транзистор, встановити якісь керамічні прокладки замість цих силіконових. Бо температура все одно погано передається на радіатор. Якщо на радіаторі там близько 50 градусів, а на транзисторі 80, то явно, що погане охолодження йде між транзистором і радіатором. Блок живлення. Тут встановлений 5 вольт 60 ампер, але на блоку живлення є регулювання напруги резистор. І пам'ятаю, що Олексій в групі писав, що він регулює напругу, щоб було менше виділення потужності на тих же транзисторах, напевно, і на радіаторі, менше споживання з розетки і, відповідно, менше споживання виділення тепла на всіх елементах. І я перевірив зараз. Напруга 6,2 вольт. Це занадто. Ну, для різних елементів, для літіона треба більшу напругу, для літізалізофосфата трохи меншу, але 6,2, ну це занадто, хоча б до 5 вольт можна спробувати зменшити напругу. Знайшов фотографію Олексія, і він зробив отвір в корпусі, і виставляє там різну напругу на блоку живлення. І от максимальна у нього була 6,17, здається. Ну, в даному випадку резистор був на всю виключений, на максимальну напругу.
І так бачу, що для літій-залізофосфату, от навіть для 40 ампер, це близько 5,4 вольта, більше немає потреби, а для літіона, ну, там 5,6, можна сказати. Я зараз спробую 5 вольт виставити, чи як буде розподілятись струм, цікаво. Так, заряд уже відбувається близько 5 хвилин, значить розподілення по струму загалом краще. 24 ампери на одному транзисторі. І на іншому 16. Ну, не ідеально, але вже набагато краще. Нагрів відчуваю, що набагато менший став. Тут уже можна рукою спокійно доторкатись. 45 градусів на цьому транзисторі і 37 на цьому, 40. Тому зниження напруги також такий показник, по якому можна орієнтуватися, але відповідно, якщо сильно її зменшити, то я думаю, просто заряд не відбудеться до максимально виставленої напруги на тому ж літіоні 4,2. Типу все одно або змінювати напругу, виводить так само. Резистор назовні робить отвір і вольтметр ще ставити якийсь додатковий. І ще можна спробувати зробити краще охолодження транзистора, керамічні прокладки, наприклад, встановити, щоб було краще охолодження, але все одно дуже багато енергії виділяється, от якщо напруга завищена. Просто колосальна енергія виділяється, починається відразу дисбаланс по транзисторам і, ну, відповідно, вигорання. Під час включення заряду і виключення спрацьовують обидві релюшки. Ці дроти, які йдуть від блока живлення до шунтів, також мають бути в ідеалі однакової довжини, тому що тут вони коротші, сюди довше провід іде. Але не знаю, я напевно цей момент не буду переробляти, бо тут виходить все одно більший струм, хоча якби опір виходить більший. Тому такий момент, але, ну, в ідеалі вони мають бути однакові довжини. Ще хотів сказати два слова стосовно от розподілення струму. Коли йде струм більший на один транзистор, то в нас відповідно і на релюшку виходить більше навантаження на одну, ніж на обидві розподілявся би струм. Відповідно, як в моєму випадку струм був 35 ампер, там відображався, то він йде на одну релюшку, і це більше навантаження, це і максимальний струм 40 ампер, і невідомо, як вона при 40 амперах буде довгочасно працювати, а коли по 20 ампер, це вже набагато кращий режим роботи. Отак. Наче в теорії і релюшка може витримати окремо, і шунти, напевно, от вони гріються, але все одно вони там якось витримують, і транзистор може витримати, але, ну, тут такий екстремальний критичний режим роботи. Так, значить, замінив я силіконові прокладки, такого формату були 0,4 мм товщина, встановив отакі керамічні 0,6 мм на оцей транзистор і на цей. Посадив їх на термопасту Arctic MX4. Ці без прокладок, ну, без кераміки, бо немає резону. Напругу на блок уживлення повернув на 6,24 вольта. Запустив заряд 23 ампера і 17. Почекаю деякий час, значить, по температурі. На цьому транзисторі більший струм до 40 градусів. Тут 34. Але загалом я хоч можу пальцем тримати, бо тоді, як на силіконових було встановлено, я взагалі не міг дотронутися пальцем, температура була там під 80 градусів. Я допускаю, що на цих силіконових прокладках міг бути неповний контакт транзистора, типу в деяких місцях, можливо, були щілини, але наче візуально контакт був нормальний. Пройшло хвилин 5 заряду, 23,5 ампери на одному транзисторі і 17 на іншому. 16,8. Ну, типу, більш-менш непогано. Не ідеальне розподілення, але все одно. Зараз і охолодження не дуже правильне. Потрібно вентилятор розвернути іншою стороною, як він був на виду. Ну, то цей 40 47 градусів максимум.
другий до 40. Коли на цьому датчику буде 50 градусів, то вентилятор включиться на максимальний оберт. Зараз у нього не максимальний оберт обдування. Зараз встановив на блок уживлення 5,5 вольт замість 6,2. Пройшло хвилин 5. Значить, з напругою блока живлення 5,5 вольт на одному транзисторі 23 ампера, грубо кажучи, і на іншому 17. Ну, це вже більш краще. Звісно, є дисбаланс по транзисторам, він не ідеальний баланс, але все одно це краще, ніж було, і більш-менш непоганий результат, я вважаю. В такому режимі, в принципі, прилад, я думаю, буде працювати нормально. Температура цих шунтів, які більше нагріваються, зараз 110 градусів. Вони зараз у найгіршій ситуації знаходяться, тому що повітря дує з цієї сторони і до них потрапляє найменше повітря. Коли з цієї сторони, то вони, звісно, відповідно будуть в найкращій ситуації, а тут температура може бути трохи більша. Якщо заміряти там, де шунт впаяний, то температура 80 градусів. Ну, така не маленька, але, в принципі, думаю, не критична. Температура радіатора зараз 42 градуси. При напрузі на блок уживлення 5,5 вольт, заряд струмом 40 ампер, зараз відбувається 274 вати споживання з розетки йде. При збільшенні напруги до 6,2 вольт 313 ват. Зайві виходить у нас 33 вати на... Просто розсіється в повітря на цих же транзисторах, шунтах і так далі. Тому регулювання напруги дійсно має сенс, що ми не будемо просто це тепло виділяти тепло на елементах, які потрібно охолоджувати ще. І при напрузі 5,34 вольти споживання 275 Вт. Зараз буду прикручувати радіатор, хотів показати, що він ізольований від корпусу через текстоліт. Вирішив хоча б зняти верхню кришку блока живлення. Значить, вентилятор, який видуває повітря назовні, типу гаряче повітря бере зсередини і видуває назовні, через прорізі поступає холодне повітря. Візуально нічого такого критичного я не бачу, якихось потемнінь чи ще щось. Хотілося б зняти плату, але транзистори прикручені, тому, напевно, не буду знімати плату. У блокоживлення на дні корпусу є перемикач 110-220 вольт. Встановив на блок живлення вольтметр, через ці отвори його буде видно. Це у Олексія піддивився, він таким чином робив. І в корпусі просверлив отвір, щоб мати можливість регулювати напругу при закритій кришці. Напруга на шунті 75 мВ. При робочому струмі 40 А. Те, що і на ньому, в принципі, вказано 40 А, 75 мВ. Ув'язав дроти, як були, в принципі, наче все нормально. Зараз буду вже закривати кришку. Перевірив ще раз, перевірив на різних струмах, все одно є дисбаланс, типу, навіть якщо 20 ампер, то по одному дроту там 12, наприклад, по іншому 8 ампер, от такі струми, не однакові. Я точно не знаю, в чому причина, можливо, треба підібрати транзистори в ідеал, щоб були однакові по всім характеристикам, параметрам з одної партії і так далі. Все повернув, як було, перевірив ці роз'єми, ще додатково тут пайка. Класно, там також нема ніяких питань, тому буду закривати. Зібрав апарат повністю, скрутив його, ось вольтметр, видно напругу, отвір, через який можна регулювати напругу. Стосовно підключення, по тонким дротам вимірюється напруга, по товстим струм. Переріз товстих дротів для вимірювання струму 10 АВГ. Дроти нагріваються десь до 35 градусів, коли струм 40 ампер. Типу, є нагрів, але в принципі незначний. Стосовно підключення до комп'ютера, ось такий дріт використовується. Тут їхній роз'єм, а з цього боку TTL-перетворювач на базі чіпа CH340, здається. Ну, типу, його можна зробити і самостійно такий шнурок, але треба мати такий роз'єм або підпаюватись всередину. Стосовно приладу, я в більшості випадків використовую комп'ютер, але в принципі можна запускати тестування і через кнопки. Значить, затискую кнопку Set, зараз режим Charge, заряд і Constant Voltage постійною напругою. Струм можна задати і до якої напруги буде заряд. А 0,9 це, здається, струм відключення.
допоможу зменшити. Ну, 50 ампер він не буде заряджати, максимум 40, навіть якщо вистачить 50, буде все одно 40 ампер струм. Типу 30 можу виставити. І напругу, наприклад, 3,55. І тут там виставити, наприклад, 2 ампера струм. Все, і потім затискую сет, і можна вийти з цього меню. І натискую кнопку ON, запускається заряд. Струм 30 ампер, бачимо. Рахує кількість міліампер годин. Скільки акумулятор взяв заряду. Якщо ще раз натискати кнопку ON, чутно, релюшки відключились, і заряд зупинився. Заходжу в меню знову сет, вибираю Discharge. Discharge можна струмом постійним вибрати, до якої напруги, або по часу можна, скільки там хвилин буде тривати розряд. Також є режим Constant Power, постійна потужність, можна виставити, не струмом буде розряджатись, а з постійною потужністю. І до якої напруги так само, або по часу. Можливо, тут ще є функції, які заховані, типу додаткові, але в більшості випадків я підключаю його до ноутбуку, і мені бажано мати графік заряду-розряду, і там більш інформативно, ніж на цьому дисплеї. Пару слів хотів сказати стосовно програмки на комп'ютер. Версія 1.8.5, здається, це на даний момент остання версія, але можу помилятись. Драйвери на адаптер встановлені на ноутбуці. Я натискую Connect, четвертий компорт в даному випадку. Бачимо, що йде обмін даними між програмкою і пристроєм. EBC-A40L відобразило назву пристрою. Значить, можемо прямо в цьому меню вибрати необхідний режим, або заряд, або розряд. Розряд із постійним струмом чи з постійною потужністю. Якщо заряд, наприклад, 30 ампер, 3,5 вольти, і струм відключення 2 ампера. Натискую старт і починає відображатись графік, малюватись. І по завершенню заряду він буде стискатись по об'єму, типу ставати все вищим, вищим, вищим. І весь графік відобразиться на одному вікні, на одному малюнку, скажімо так. Натиснувши праву кнопку, можна на графіку бачити відразу струм, скільки міліампер годин, наприклад, взяв акумулятор, яка напруга в кожній точці графіку. Досить зручно. Зупиняю, можна вибрати розряд, задаємо струм, з яким хочемо розряджати. Якщо виберемо навіть більший струм, ніж пристрій може працювати, то все одно в нас буде лише струм 40 ампер. Якщо ми запускаємо повторно тест типу старт ще раз, то всі підрахунки, які в нас були проведені, вони анулюються. У меню Cycle Test можна провести циклічний тест. Натискуємо Setting. Вибираємо, наприклад, до заряду акумулятора. Перший крок буде. Катоф струм відключення, наприклад, 1 ампер. Струмом 40 ампер буде проводитись. До заряд, до напруги. 3,65, наприклад. Додаю. І, наприклад, відразу ми хочемо розряд discharge. Можна в хвилинах задати, або до напруги. Значить, струмом 40 ампер так само. І напруга до 2,5 вольт, наприклад, для літій-залізофосфата. Додаю. Все, є типу програма, таких кроків може бути 10, більше не можна. Програму можна потім зберегти, значить натискую ОК, бачимо програму, і натиснувши кнопку Save, можна зберегти її у файл. Або відкрити файл, якщо вже є створений з налаштуваннями. Раніше, знаю, можна було циклічних тестів, робити таких тестів, там декілька штук, але зараз я не бачу, там ще одна вкладка, здається, була в програмці, щоб зробити більшу кількість тестів, не тільки 10. Ну і натискую кнопку Start, і пристрій починає працювати по заданій програмі. Перший пункт, потім другий, а тут будуть відображатися дані. 10 пунктів, там, ну чи скільки у вас буде програма займати. Кожен етап відобразиться окремо. Якщо на якомусь етапі програма зависне, наприклад, комп'ютер там і так далі, пристрій просто допрацює, у нього ці всі дані занесені, заносяться в його пам'ять,
Він відпрацює, покаже, скільки там міліампер годин було заряджено чи розряджено. Акумулятор не перезарядиться. Оця напруга, вона фіксується відразу у пристрій і не перерозрядиться. Тому він відпрацює, але графіку ви не отримаєте, якщо ноутбук зависне чи програма. Тут є кнопки для збереження параметрів, відкривання параметрів даних. Можна ці графіки зберігати в виді картинок із точками, з координатами, з усіма, щоб потім відкрити і проаналізувати. Є меню калібрування, і можна відкалібрувати більш точніше напругу і струм. Я як придбав цей прилад ЄБЦ-40, я його перевіряв, наскільки він точно співпадають калібрування із повірочним приладом, який повіряється раз в рік. І мене, в принципі, влаштували значення, там невелика похибка була. Я ще перевірив після цих всіх процедур, які робив, наскільки співпадає точність його, чи не постраждала вона. А так, в принципі, можна відкалібрувати. Я ще бачу, є тут якийсь тест, resistance тест, типу для вимірювання опору, напевно. 1 ампер. Давайте перевіримо. Один міліом показує резистенс. Не знаю, що він тут відображає. Якщо хтось знає, пишіть. Можна змінити кольори для відображення. Ну і в принципі все. Тут також налаштувань не дуже багато, але загалом нормальна програмка, працює. І в мене особливих проблем не було, за виключенням того, що ноутбук у мене інколи сідає не в цього, а в іншого батарея. Типу припиняється заряд і я втрачав деякі графіки, на жаль. Ще в мене є від ZKE отакий пристрій, ЄБЦ-20. Це на 12 вольт і до 20 ампер. Ну там на заряд йде менший струм, 5 ампер здається. А на розряд до 20 ампер можна налаштовувати. Якщо буде цікаво, можу зняти огляд також про цей прилад. Я його ще не розбирав, можливо там також є якісь сюрпризи, я не знаю, чесно кажучи. Тут блок живлення зовнішній, не вбудований. Все, вважаю ремонт даного пристрою завершеним, сподіваюсь, буде працювати, нічого вже не вийде з ладу. Я в описі лишу посилання на відео, де у чоловіка три пристрої такі відразу вийшло з ладу, такі само прогари. Якщо комусь буде цікаво, можете подивитися. Так, загалом, в принципі, мені пристрій цей подобається. Я ним пропрацював досить довго і, так знаю, у людей працює нормально. Раніше були апаратні ревізії, напевно, інші, бо там 8 транзисторів було, а не 4. І, можливо, це трошки змінювало ситуацію, що струм більш розподілявся між транзисторами. Був не такий нагрів, і тому він краще працював. Не знаю, чому вони змінили, можливо, якісь були на то причини, але реально виходить, що апарат потребує або допрацювання, або хоча б контролю, що з ним все добре. Тому загалом, напевно, все. Дякую за перегляд і всім гарного дня.